Так, всім видає? Всім все видно? Так. Так, і зараз ви бачите, я хочу з такої прозорої кульки, кулька стане ось така стільна. Так, шмайстер набирає хімічний розчин, там аміак, дистильована вода та окись срібла. Потім ця речовина зводиться та опускається в звичайну тепленьку водичку, градусів 50-60. Ось в наших очах відбувається хімічна реакція, при якій окись срібла вибаровується та осідає на стінках кульки. Ось іграшка стає такою. Так, потім її ставлять на спеціальні касини, звідки витікає рідина, яка там залишилась непотрібна. І потім це все протирають звичайною шовковою ганчірочкою для того, щоб не залишалося ніяких слідів. Так, тепер переходимо на цю сторону. Зараз ви бачите, як іграшку будуть фарбувати. А цей процес повністю ручний, він ніяк не автоматичний? Це тільки руками, так? А перчаточки вам не видають? Бачите, як іграшку будуть фарбувати. Після того, як іграшка пройшла процес зріблення, майстер бере та окунає її в фарб. А цей процес у нас називається окунка. А потім вложить спеціальні квічки під лампами, вона застигає та висихає повністю. Ось для прикладу для вас був червоний колір. І іграшка, яка не пройшла процесу стрілення, бачите, вона виглядає так, вона більш прозора. А іграшки, які пройшли процес стрілення, вони виглядають яскраво, саме тому іграшки стріблять. Ну ось є ще різні мешки кольори, є матові кольори, я більше знаю. Так, зараз ми будемо з вами йти до художнього.